Майбутнє бізнесу за регіональним розвитком. Так вважають експерти американського проекту Лінк, що провів у Рівному бізнес-форум. Адже інвестору простіше орієнтуватись на наявні в регіоні можливості та трудові резерви. Так склалося, що Рівне і Луцьк, вони знаходяться дуже близько, на відстані 70 кілометрів. І відповідно до економічної теорії, відстань 30 кілометрів від кожного міста є територією, яка впливає на економічний розвиток і в перспективі може бути територією міста. Тому один із економічних прогнозів, що ці два міста настільки будуть сильно в перспективі економічно пов'язані, що навіть можуть злитися через кілька десятків років в одну велику територію. Не в програші від глобалізації економічних процесів, кажуть експерти, буде і основа західноукраїнської економіки – малий та середній бізнес. Адже останній, за рахунок утворення агломерацій, матиме передусім нові ринки збуту, а відтак і більші заробітки. Регіони – це добре для малого і середнього бізнесу, адже вони можуть торгувати один з одним. І коли в регіон прийде великий інвестор, він потребуватиме певних послуг і товарів. Їх він отримуватиме передусім з місцевих джерел. І це дозволить збільшити заробітки різних галузей. А тому ми вважаємо, що регіональний розвиток передусім на руку малому та середньому бізнесу. Але можливими усі ці переваги від реалізації таких регіональних проєктів стануть лише тоді, коли в регіони прийдуть інвестори. А для цього потрібно покращити інвестиційний клімат, спростити адміністративні процедури та запровадити ринок земель.